Святого Миколая зустрічають вихованці Северинівського дитячого садка «Веселка». Діти написали Миколаю листи, де розповіли, про що в цей день мріють найбільше. І от за мить такий очікуваний гість з'явився на святі із цілим мішком подарунків. Спасибі, подякуємо, да? Подякуємо. Спасибі Святому Миколаю. Ми зробили максимально все, що в наших силах, для того, щоб вам було гарно і комфортно. Тому зі святом вас. Нехай до вас Святий Миколай приходить кожного дня. Привітали малечу і місцеві підприємці, які вже багато років підтримують навчальний заклад. Але з Ілом Петровичем не зустріла тато Святого Миколая. Він попросив вам передати такі от солоденькі подарунки, цукерочки. Давайте, підходьте, і ми вам їх подаруємо. Смакуйте. Сідайте на стільчик, отримали? Сідайте на стільчик. Сьогодні у садочку навчається 20 дошкільнят – старша і молодша вікові групи, обидві інклюзивні. Для них, розповідає завідуюча закладу, намагаються забезпечити усі належні умови. В нас є діти з особливими освітніми потребами, двоє діток, і двоє діток у нас з особливими харчовими потребами. Завдяки сільській раді забезпечення і асистентами вихователів, що на даний час є дуже важливими. Також в штат введено 0,25 ставки дієтичної медсестри, тому що у нас є хлопчик, якому постійно потрібно вводити інсулін. Все розвивальне середовище відповідає сучасним вимогам. У приміщенні зробили ремонт, частково закупили меблі, оновили вбиральні згідно вимог доступності, облаштували і сенсорну кімнату. Це така чарівна кімната, де дітки із особливими потребами і всі діти, які навчаються в нашому закладі, можуть проводити яскраво, можна сказати так, свій час. Тут є і сухий басейн, тут є урок заняття із піскотерапії, гіманганська пісочниця, де психолог займається з дітками, тобто дискотеки проводять вони. Тобто діти можуть розвантажуватись і отримувати максимум задоволення. Садок «Веселка» – один із двох на території громади, призначений саме для навчання дошкільнят. У інших селах малеча навчається при НВК. Ми кожний садочок, кожний заклад робимо по нормативах, по тому, що вимагається. Але поступово обновляємо і готуємося для того, щоб тут було затишно, тепло і гарно. В цьому садочку багато перероблено, і харчовий комплекс бачили, і кімнати туалетні переробили, і вхідну групу робили, і навколо територію. Більше, звісно, коштів – це кошти громади, але без допомоги підприємців, які працюють на нашій території, особливо тут. Тут приймає участь «Молоко вітчизни», яке у Мар'ївки в сусідній є, і агрофірма «Северинівська», яка безпосередньо працює на цій території. Територію навколо садка теж оновили. Тепер діти грають на новому ігровому майданчику. Аліна Рудакова, Руслан Павлов, АТВ.